І тиждень тому в Німеччині у Берліні запрацював центр «Документ». Там українці можуть отримати не тільки послуги паспортного сервісу, але й обміняти посвідчення водія. Усі деталі про послугу обміну посвідчення водія і за кордоном, і в Україні ми запитаємо у першого заступника начальника головного сервісного центру МВС Олександра Карабиця. Він уже долучився до нашого ефіру. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю студію. Вже розкажіть. Дійсно, 31 березня відкрився сервісний центр, точніше ДП-документ щодо надання державних послуг. В тому числі будуть надаватися послуги з обміну посвідчень водія. В яких випадках можна це здійснити? Це можна здійснити у зв'язку зі зміною анкетних даних, якщо закінчився термін дії та якщо виникла необхідність, тобто пошкоджене посвідчення водія. Крім того, найближчим часом буде можливість отримати посвідчення водія замість загубленого. На даний час у Берлині вже ми отримали 39 заявок щодо обміну посвідчення водія. Для того, щоб здійснити обмін посвідчення водія, необхідно, щоб людина надала паспорт громадянина України, картку платника податків та документ, якщо виникла необхідність, тобто зміни персональних даних, які посвідчують зазначений факт. А в яких країнах ще можна обміняти права, окрім Німеччини? На даний час послугу з обміну посвідчення водія можна отримати в Польщі. Це Варшава, Гданськ, Краков та Вроцлав. Потім можна отримати в Чехії Прага, в Туреччині Стамбул та Словаччині Братислава. Тобто в 8 центрах ДП-документ можна на даний час отримати послугу. Спочатку впровадження цієї послуги ми вже отримали близько 6,5 тисяч документів. А чи є ще якісь варіанти для українців за кордоном, аби отримати не українське, а іноземне посвідчення водія, якщо український документ вони загубили? Звісно, отримати посвідчення водія можна в країнах, де людина перебуває, між якими між Україною та цими країнами підписана двостороння угода. Це Туреччина, Італія, Іспанія і Об'єднані Арабські Емірати. Зрозуміло. Ну, давайте повернемося в Україну. А як тут українцям відновити посвідчення водія? На даний час на Україні працює 148 центрів, які надають послуги з обміну посвідчення водія, в тому числі. Також можна отримати послугу на деокупованих територіях. Це Чернігівська, Сумська, Харківська, Донецька, Запорізька, Херсонська область. Також можна здійснити обмін посвідчення водія через електронний кабінет водія. З початку 2023 року ми вже отримали близько, видали близько 175 посвідчень водія, в тому числі з них 17 тисяч надійшло через електронний кабінет водія. До речі, вчора було півроку, як ми спільно з ДП «Інфотех» відновили онлайн-послугу і підвели підсумки. Майже 40 тисяч заявок отримано щодо отримання посвідчень водія через електронний кабінет водія. З них 18 тисяч посвідчень водія з доставкою «Укрпошти». Для обміну так само всі ті самі документи – це паспорт, ідентифікаційний код. Якщо змінилось прізвище або ім'я, то необхідно надати документ, посвідчувати це. І на даний час медична довідка не потрібна. Не потрібна? Не потрібна. Не обов'язково. Я вам дякую за те, що ви доєдналися і розповіли нам про нововведення. Це був Олександр Карабиць, перший заступник начальника головного сервісного центру МВС.